Неважливо, звідки ти. Хлопець приїхав до нас з Індонезії. Неважливо, які в тебе смаки. Вона прийшла з іншого світу до нас. Важливо лише одне. Він досяг теоретичних знань дуже багато. Чи зможеш ти? Коли Анжела готувала м'ясо чи рибу, це було ідеально. Довести, що варте. Ідеально. Звання переможця. 8-го сезону «Мастершеф». Не пропустіть. Це буде круто.